з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Життя більш ніж 20 людей, серед яких двоє хлопчиків 6 та 11 років, забрала російська орда в селищі Чаплине на Дніпропетровщині. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Нагадаємо, 24 серпня рашисти обстріляли селище Чаплине. Тим часом поліція відкрила кримінальне провадження щодо порушення законів і звичаїв війни. Ніч на Дніпропетровщині теж пройшла з тривогами. Рашисти обстріляли 4 райони області – Синельниківський, Нікопольський, Криворізький та Дніпровський. По Синельниківському району ворог вдарив вчетверте за добу. У Великомихайлівці внаслідок обстрілу зруйновані кілька будинків. Постраждали 8 людей, серед них 3 дітей. Найменшій дівчинці всього 2 роки. Всі постраждалі у лікарні. Також з градів та важкої артилерії накрили рашисти Нікопольський район. Під обстріл потрапив і Криворізький. По Криворізькому району вночі гатили з ураганів та смерчів. Є влучання по Апостолівській та Широківській громадах. Внаслідок пошкоджена електромережа в селі Кошове. Один з районів Кривого Рогу після нічного обстрілу усіяний небезпечними касетними снарядами. На щастя, люди не постраждали, пошкоджено житло та автівки. Нікопольський район обстрілювали протягом ночі з градів та ствольної артилерії. На щастя, обійшлось без жертв та руйнувань. Також нашими військовими була збита ракета, якою ворог цілив по Дніпровському району. Найтривожніший день з початку війни. Такою для українців була 31-ша річниця незалежності. Повітряну тривогу протягом дня оголошували 189 разів. Найбільше сирен – 12 зафіксували у Полтавській та Кіровоградській областях. На одну менше було в Запорізькій та Дніпропетровській. 10 разів попереджала людей про небезпеку система оповіщення на Харківщині та Черкащині. Найдовша повітряна тривога лунала у Запорізькій області – понад 14 годин. На Дніпропетровщині сирена гула 13 годин та 13 хвилин. Зазначимо, попередній рекорд 109 тривог за день був в переддень Великодня. Мешканців Дніпропетровщини закликають здати кров. Наразі запасів потребують всі груп та резусів. Про це повідомили в обласній станції переливання крові. Медики наголошують, з початку війни донори активно відгукуються та діляться своєю кров'ю і цим самим допомагають рятувати життя не тільки тяжкохворим, а й пораненим. Лікарі нагадують, донором стати може людина вагою від 50 кілограмів без протипоказань. При собі треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Здати кров можна у 3 містах області – Дніпрі, Кам'янському та у Кривому Розі. За детальною інформацією звертайтесь за номерами, які бачите на екранах. Нові правила. Радіостанція «Європа плюс Дніпро» запустила новий проєкт. Фокус на змінах, які внесла в життя українців війна. Нова поведінка та нова реакція – все те, до чого вже як півроку нам доводиться призвичаюватися. Експерти у студії діляться як власними переживаннями, так і відповідають на запитання, що змінилося та як з цим жити. Подробиці у наступному сюжеті. Вітаю усіх у ранковому ефірі на Європі плюс Дніпро. Мене звати Олена Кальянова і далі буде програма «Нові правила». Так розпочинається нова програма на Європі плюс Дніпро. Сьогодні гість – начальник Дніпровського районного відділу поліції В'ячеслав Клешня. З ведучою розмовляють, як змінилася робота правоохоронців під час війни. Особа забуде цей паспорт і вона не вчиняла ніякого злочину. Що, заберете до відділу? Так, але вона вимушена певний час провести в нашій компанії. Ми перевіримо цю особу, встановимо, що це дійсно вона. Роботи, безумовно, стало більше, тому що з'явилися додаткові функції. Це робота на блокпостах поліції, контроль певних обмежень, пов'язаних з військовим часом, наприклад, комендантської години, співпраця
тісна з ЗСУ, Службою безпеки України щодо забезпечення безпеки держави, тобто боротьба з диверсійно-розвідувальними групами. В'ячеслав у поліцейській формі майже 30 років. Та він, передусім, українець. А значить, нові правила з'явились не тільки у професійному житті. Я звичайна особа, і ці моменти, які з'явилися в житті кожного громадянина України і кожного мешканця Дніпра, з'явилися і в мене. Так само, як і звичайна людина, коли об'являють тривогу, я йду до бомбосховищ. Змінилися правила і в радійників. Спочатку війни вони поклали свій стрес на дальню поличку. Моніторити інформацію, використовувати офіційні джерела, розвінчувати фейки та оперативно видавати. Кажуть, доводиться працювати в таких умовах. Головне 24/7 донести слухачам свіжу та правдиву інформацію. Було складно. Робили ми, намагалися робити гарячі випуски новинні. Ну, сподіваюся, нас чули. Мені казали, що очікують нашої інформації. Ну, а як звичайній людині, ну, дуже страшно, звичайно, було. Зараз, позавчора був психолог у мене тут в ефірі, сказав, що люди звикають до війни. Тож я можу використовувати такий термін. Ну, звикли. Це погано, що ми звикли до такого, але звикаємо жити у цих умовах. Проєкт присвячений актуальним темам. Про нові правила життя, які диктує війна, розповідають експерти різних галузей. Говорили на тему медичної галузі, як працює медична галузь у стані війни. Також у нас в студії був експерт-психолог, психотерапевт, який розповідав, як потрібно контролювати свій емоційний стан. Про все, до чого нам доводиться призвичаюватися у війну, щодня наживо з 8 до 10 на хвилі 102.5 FM. Актуальна інформація і на сайті радіостанції. Нові правила – ініціатива лабораторії форматів Національної асоціації медіа. Проєкт втілюють на радіо та телебаченні різних міст України. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Відкрити власне підприємство за декілька секунд – тепер не мрія, а реальність. Автоматична реєстрація товариства з обмеженою відповідальністю тепер доступна на порталі «Дія». Таку послугу запустило Міністерство цифрової трансформації спільно з Мін'юстом та Фондом «Східна Європа», що фінансується урядом Швейцарії. Відтепер не треба ніяких бюрократичних квестів, зайвих папірців та годин у чергах. Для того, аби зареєструвати ТОВ на порталі «Дія», треба авторизуватися та обрати послугу, далі заповнити заяву на реєстрацію товариства і вказати необхідні дані. Підписати заяву електронним підписом, а після система автоматично сформує та надішле документ на реєстрацію. Якщо заява відповідатиме всім умовам, то зареєструється автоматично. Марафон вдячності. Український рятувальник Володимир Сковородка пробіг 850 кілометрів за 14 днів. Він подолав відстань від української столиці до польської. Тим самим встановив абсолютний рекорд України. Головна мета марафону – висловити вдячність польському народу та зібрати 2 мільйона гривень на підводні дрони для ДСНСників. Завдяки ним рятувальники зможуть розміновувати водойми, не ризикуючи життям. Маршрут Володимира пролягав через 5 українських і 5 польських міст. Щоденно марафонець пробігав до 60 кілометрів. На кожній точці до пробігу долучалися місцеві, спортсмени, військові та інші небайдужі українці та поляки. Загалом за час забігу вдалося зібрати майже 500 000 гривень. Підтримали марафонця й колеги із Дніпра. Вогнеборці пробіглися набережною та записали слова вдячності. Ukrainian Way у Сполучених Штатах. В український шлях перейменували одне з перехрест Нью-Йорка – Брайтон-Біч. Про це повідомила у Фейсбук надзвичайний та повноважний посол України у США Оксана Маркарова. Нагадаємо, законопроєкт про зміну назви у липні ухвалила міська рада Нью-Йорка. Але цьому, наголосила Маркарова, передувала велика робота українських дипломатів, волонтерів та громади.
Потяг перемоги. Україною курсуватиме потяг сполученням Київ-Ужгород, присвячений тимчасово окупованим територіям. Про це повідомляють в Укрзалізниці. Проєкт «Потяг до перемоги» – це 7 вагонів, розписані українськими митцями. Кожен вагон присвячений окремій території, яка в тимчасовій окупації, а також подвигам людей, які чинять опір російській орді. Кожному історію можна прочитати на сайті проєкту, відсканувавши QR-код на вагоні. У перший рейс потяг вирушив 23 серпня з Києва і прибув до Ужгорода в День Незалежності України. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.